Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з духом твоїм. Вітаю всіх на Святої Мши, урочистой для księdza Олександра. Видите, что Христик народился на свет, веселился, альбо заворушился, хотел сказать. Некоторые плакали, некоторые смеялись, чи радость принес, чи что. Кожному свое, але видим, что новое життя – это новый дар Божий. И буду дякувати Пану Богу за дар життя księdza Олександра, Божича Божого благословения, потребных ласкавого опеки. Маcie Najświętejszej zdrowia, jak taką intencję sprawują od parafian, a tak samo jeszcze będę prosić za baćków, żeby przyjęli te dary życia kaniści. Ksiądz Aleksander молится o tych intencjach, jak świętego Michała Archanioła, tak właśnie zbywa się święta jak wola Boża. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно сложить в эту Najświętejszую ofiarę. Spowiadajmy się Bogu Всемогущему. И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогущий i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Panie, zmiłujся над нами. Пане, zmiłujся над нами. Христе, zmiłujся над нами. Христе, zmiłujся над нами. Panie, zmiłujся над нами. Пане, zmiłujся над нами. Молимся. Всемогутный вечный Боже, да поможи нам так удельничать в сакраментах муки Пана, как мы могли отрывать Твое пробачение. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и благодарю едности Духа Святого, Бог правду все, яки вечные. Аминь. Читание книги пророка Исаия. Слухайте меня, Христы, послухайтеся вы, далекие народы. Пан покликал меня с улоня мати. С утра я назвал мое имя. Зародил в уста мои, как острый меч, сховал меня в тени своей руки. Забил меня выбранной стрелой, сховал меня в своим колшане. И сказал мне: ты слуга мой, Израиль, у тебе я прославлюсь. А я отказал, даремно я намагался. Марно и на пустое трачу свою силу, а я закон мой у Пана, и у народа моего, Бога моего. А теперь каже Пан, який створив мене уже от улоня матери слугой своим. Повернув для его Якуба и собрал для его Израиль. Я прославился в очах Пана, а мой Бог стоял моей силой. И он сказал: того мало, как ты был слугой моим, обновил потомство Якуба, как вернул решту Израиля. Я зароблю тебе светлом народов, как избавление мое досягнуло аж до краю земли. Это Слово Божье. Дякую Пану. Усны мои будут обещать свое избавление. Усны мои будут обещать мое спасение. На тебе, Пане, сподяюся, нехай не буду зароблены навеки. Вызволи меня по внутри Твоей справедливости, схили ты меня своим ухом и уратуй меня.
Боже мой, визволь меня из рук безбожного. Устны мои будут обещать Твое славление. Вот и моя надея, Боже мой, Пане, Ты спасение мое с молодости моей. На Тебе опираюсь от лоня, славание мати Ты вывел меня. Устны мои будут обещать Твое славление. Устны мои будут обещать Твою справедливость. Каждый день Твое избавление малышу я не ведаю. Боже, Ты учил меня с молодости моей, и так это лицо Ты Твоей обещаю. Устны мои будут обещать Твое славление. Вітай, владар наш послухняний бояться, як тихий ягнят ти покорно скачаєшся веселіть. Хвала Тобі, Пан з вами. и с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Иоанна. У той час, калі Jesús быў са сваімі вучнямі, моцна ўзрушыўся і засведчыў, кажучы: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, што адзін з вас мяне выдасць». Вучні глядзелі адзін на аднаго, не ведаючы, пра каго ён кажа. Быў адзін з вучняў ягоных, якога любіў Jesús, які спачываў на грудзях Jesúса. Яму і кінуў Сымон Пётр, каб ён даведаўся, хто гэта можа быць, пра каго ён кажа. Той жа прыпаў да грудзей Jesúса і спытаў: «Пане, хто гэта?» Jesús адказаў: «Той, каму я намачу і падам кавалак хлеба». І намачыў кавалак і падаў яго Юдзе Сымонаву Іскарыёту. І пасля спажыцця кавалка увайшоў у яго д'ябал. І Jesús сказаў яму: «Што робіш, зрабі хутчэй». Але ніхто з тых, хто быў за сталом, не зразумеў, чаму ён так сказаў яму. Паколькі Юда меў каліту з грашыма, то некаторыя думалі, што Jesús сказаў яму: «Купі, што нам трэба на свята, альбо каб даў што-небудзь убогім». А ён, спажыўшы кавалак, адразу выйшаў, а была ноч. Калі ён выйшаў, Jesús сказаў: «Цяпер услаўлены Сын чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго ў сабе. І хутка уславіць яго. Дзеці, яшчэ крыху я буду з вамі. Будзеце шукаць мяне, але, як сказаў юдэям, так і вам кажу цяпер: куды я іду, вы пайсці не можаце». Кажа яму Сымон Пётр: «Пане, куды ты ідзеш?» Адказаў яму Jesús: «Куды я іду, ты не можаш цяпер пайсці за мною, але пойдзеш за мною пасля». Сказаў яму Пётр: «Пане, чаму я не магу цяпер пайсці за табою? Жыццё сваё аддам за цябе». Адказаў яму Jesús: «Жыццё сваё аддасі за мяне? Сапраўды, сапраўды кажу табе, певень не праспявае, як ты тройчы адрачэшся ад мяне». Гэта слова Пана.
сегодня не будем, бо вельми серьезное Евангелие сегодня есть. І видається так, часто звертаємо увагу в нашому житті на те, що роблять інші, на поступки інших. Часто звертаємо увагу і осуджаємо, що помилилися, що зробили не так, що треба зовсім інакше. Можемо сказати, що ніхто змарнував свою життя. Але сьогоднішнє Євангеліє дає нам зрозуміти і відказати на одне вельми важне питання. А ким я з'являюся? І для допомоги приходять нам сьогодні 3 апостола. Начну от, можна так сказати, від найважчого. Юда Іскаріот. Той, який є близько Єсуса, той, який за хвилину його видасть. Другий – це Симон Петр, який говорить, що все може зробити для Єсуса, що може попросту витерпіти все, пойти за Єсусом, куди він тільки пойде. Але, як ми відаємо, об чим говорить Єсус, справді кажу тобі, певень не приспіває, як ти тройче одречешся від мене. І третій є Ян Євангеліст. Хоч про себе йому вспоминає, таки написано, один з учнів якого любив Єсус, який спочивав на грудях Єсуса. Той, який є близько Бога, той, який довіряє йому. І у будучині Бог не побоїться, можна так сказати, але довірить найважніше свою матір, довірить Яну Євангелісту той драгоценное, что має, свою матір. І поэтому вельми важно поставить і звернути увагу, на яким попросту місцем знаходжуся тепер я. І треба усвідомити, що тепер, знаходячися на святої імші, близько алтара, кожен з нас у цей момент з'являється цим Яном апостолом. І поэтому, будучи так близько Єсуса, треба усвідомити і прийняти Єсуса у серце і йти наслідувати Його. Наш Бог милосердний і, не глядячи на наші грехи, запрошує нас до сябровства з ним. Тому з довіром узнесем до Його наші молитви. Молимся за всіх огрешених, как памятали, что их словечная община знаходится у небе. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, кого нарушила влада, и они имкнулись до прогресса человечества. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за служенців, які переживають кризис в взаємоотносинах, щоб имкнулись до порозуміння у духу, любові і покорі. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за погиблих, щоб вони отримали нагороду вічного життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу супольницю, уділу Христи, умову нашу взаємну любов. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся во всіх інтенціях, які наручаємо святому архангелу Михайлу, щоб во всім сповнилася святая Божая воля. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Пане, перемени нас діянням Твоєї ласки і учини, щоб ми умацовані Йою переможно супротстояли усіляким спокусам злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь.
мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Всемогутній. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Прими ласкаво, Пане, ахвяры Твоих верных, и всех, кого теперь уже змацняешь святыми дарами, мою ласку довести до полного славления образ Христа Пана нашего. А с вами І з Духом Твоїм укор сердце. узвучити до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze Всемогутny Wieczny Boże, праз Христа Пана нашага. Наближаюцца дні Яго збавеннай мукі і слаўнага з мёртвых паўстання, дні, калі мы ушаноўваем перамогу Христа над вечным ворагам і ўспамінаем таямніцу нашага адкуплення. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучаліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары растою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery uwziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moją pamięć». Гэта великая таямница веры. Обещаем тебе свою Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоем Христе Твоей. Wspominając śmierć i związek powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удостоверь его в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули ў надзеі на воскрешение, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвятейшай Богородицей Панной Маріяй,
со святым Юзефом и Евраником, со святыми апостолами, со святым архангелом Михайлом, с нашими святыми анёлами-оховниками и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з імі мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христоwi u Chryście, Tobie Boża Ojcze Mogutny, u jedności Ducha Świętego, usia maszana i chwała, razu ziemiaki i wieczny ja. Prosi Ojca Niebiesnego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися имя Твое, приди царство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. Не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas wszelkiego złego, daj łaskawa upokoić dni nasze, da pomoże nam miłosierdzie Twoje, aby byli zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespodziania, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твоего и моc, и благословение. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daję wam. Proszę, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twoją wolą, a naryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczny ja. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Dajcie bliźnim znak spokoju. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечерю. Пане, я не правда, как Ты вошел в меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Uzmocnienie chlebom, jaki daje zbawienie, prosím ťa, milosrdny Boże, uczynika przez sakrament wieki, jakim Ty nas nasyčajesz na землі, мы отримали удел в вечном житии в Владарстве Небесным, праз Христа Пана нашего. Amen. Молились в интенции księdza Aleksandra, widzieliśmy na dziś godzinę. Вынеси свои кошики, на подарунки можно приходить, складывать сопроводы наилепшим подарунком. А что сейчас пошел, закрывает камень, как никто не подзирал. Еще раз, нехай Бог благословляет сопроводы, тут пародяне, в разных фракциях, и дети, молодежь, и дорослые, и старшие, и меньшие, и тех, кто еще не хотел бы, не мог, так само складають життя. З нами так само случається тих, хто там в камері сидить. За інтернет махається, а що з Олександром все добре. Я з'їздив, маю таку структуру.
момент. Побажати ксьондз Олександр. От ім'я усіх парафіян сьогодні мені випала місія віншувати вас днем народження. Дякую за те, що ви у нас є. Я особливо дякую, що ви є у моїм житті. Дякую за цей шлях, який ви вибрали. Я жадаю вам, здоров'я, по-перше, і я жадаю вам витримати і знайти, знаходити упокой у справедної Божої любові. Дякую вам. Так само жадаю вам мудрості, мужності на узор святого Юзефа і бути справжнім воїном Христа, як святий Архангел Михайло. Ксьондз Олександр, з днем народження жадаємо вам завсёды бути Христом. З днем народження вас віншуємо і жадаємо завсёды, і хочемо щиро пожадати завсёды бути Христом, веселим і довго-довго працювати. Наш подарунок незвичайний, його з собою можна носити, і кожному, кого зустрінеш, можна завсёды подарити. Ён називається «Усмішка на тварі вашим захотіть». Нехай же світить людям серцем і вчить всіх, як нас любити. Ты не знал, какой дороги тех не уставали ноги, и не видел тех людей, что прожили без потерь. Верен ты святому слову, ты пришел к Его престолу, и на свете нет дорог, где с тобою не было. Лишь Божья благодать, не способна дать, Божья любовь может научить, может обновить, может исцелить. Лишь Божья благодать, не способна дать, даже вдохновить и освободить, смысл подарить, счастье подарить. Віншуємо вас со святом. Але гэта яшчэ не ўсё. Таксама парафіяне віншуюць песні «Я лісткі раздала». Зараз заспяваем для ксяндза Александра один куплетик, і гэта добра. Я
сказання второе. Ведаеце, сёння так прыслухоўваючыся таким усім словам пажаданням, хочу выразіць вялікую ўдзячнасць. Як бы сапраўды сёння вельмі добра за пророком Ісая паўтараецца, бо ён сёння гаворыць так. Пан паклікаў мяне з лоня маці, знутра яе назваў маё імя, зрабіў вусны мае як востры меч, схаваў мяне у цені сваёй рукі. Зрабіў мяне выбранай старой, схаваў мяне ў сваім каўчане і сказаў мне: ты слуга мой, Ізраілю табе я праслаўлюся. Моцныя словы. Дзякуй вам перадусім за тыя словы, якія вы сказалі падчас святой імшы. Словы малітвы. Гэта сапраўды тыя крылы, якія дапамагаюць лятаць у жыцці. Это тыя крылы, якія дапамагаюць усміхацца, поэтому тут теперь я мушу, не знаю, маску себе з улыбкой купить, каб увесь час не глядячи на нішто. І перадусім дзякуй, што вы ёсць. Планы наступные. Нашей урочистости дальнейшие отбудется теперь за хвилинку выставления во Иисуса на Святейшем Сакраменте, набоженство до святого Михаила Архангела, затем тривая адорация за нашу Айчину Беларусь до 8:30, и все. На этом будет конец урочистости, далее будет часть неофициальная, не буду вам ее представлять. Великий пост. Śpiewają pieśń na wystawieniu powolenia świętego Michała Archangela, świętego Archangela Michała. Бережи нас у змаганні, будь нам оборони, судрай спокуси і пастор Злого Духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла Шатана, и інших злих духов, які нас Богу дружною спасіться. Найсвятейша, Острия, яди нас небесных прав, и Боже смути нас Божия, услыши нас, дай Panie Jezu Chryste, присутний серед нас в найсвятішому сакраменті. Приходимо, як кожний авторок місяця, как раз заступництва так великого гетмана и князя войска немецких, просить Тебя о наших интенциях, які носим в глубине своего сердца. Хочем молиться за всех людей, которым мы обещали свою молитву. Хочем Тебе дякувати за все отриманные ласки, які кожного дня спосылаешь на нас, и перепрошаем, что в своей слабой веры, малой надеи не можем выкористать того добра, якое нам даешь. Хочем Тебя просить во всех интенциях, які была справована святая Имша, интенции нашей Айчины Беларусь, в интенции воздавания свету от хвороби COVID, так само за ксенза Александра, который переживает свой день народжения, как все мы были верными Пану Богу, как все мы могли разом за Тобою сказать, кто ж, коли не Бог. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что днем дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого.
Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńszynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w chwili śmierci naszej. Amen. Święty Archanioły Michale, nasz mogutny zastupnik przed Bogiem, my szczerze dziękujemy Tobie za otrzymane dobrodziejstwo i prosimy o nowych, z dowierą i żywą nadzieją. Ty nasz opiekun i pomocnik. Spodziewamy się na Twoją mogutność, dobryniu i nadzwyczajną gotowność podtrzymywać nas. Wysłuchaj nasze prosby i przyjdź nam na pomogę, kiedy my będziemy mocno prosić Ciebie i niespłynnie uskwikać, zastąpi się za nas przed Bogiem. Zastąpi się za nas przed Bogiem. Archanioły Boży, zastąpi się za nas przed Bogiem. Cudzie stwarzenia, zastąpi się za nas przed Bogiem. Kniaziu najlepszy, Zastąpi się za nas przed Bogiem. obrońca zakonu Boga Stworzyciela, Zastąpi się za nas przed Bogiem. odnowlennik Boża Gawadu, Zastąpi się za nas przed Bogiem. wierny Pana, Zastąpi się za nas przed Bogiem. pierwszy uszanowalnik Boga człowieka, Zastąpi się za nas przed Bogiem. harunży świat Boga krzyża, Zastąpi się za nas przed Bogiem. rycar Boga Rodzicy, Zastąpi się za nas przed Bogiem. kierownik niebiesnego Para, Zastąpi się za nas przed Bogiem. Wietwa Danielski kapradał, Zastąpi się za nas przed Bogiem. miecz wielki karajeł zbuntowanych duchów, Zastąpi się za nas przed Bogiem. odwieczny przeciwnik satany, Zastąpi się za nas przed Bogiem. szanowalnik prawdy i pokory, Zastąpi się za nas przed Bogiem. przykład kontemplacji Boga, Zastąpi się za nas przed Bogiem. wzór modlitwy i ofiary, Zastąpi się za nas przed Bogiem. wiosiołka sierot góry Spakusał, Zastąpi się za nas przed Bogiem. opiekunie pomirajuczych, Zastąpi się za nas przed Bogiem. dobrożyczliwy wiernik zasługał, Zastąpi się za nas przed Bogiem. prawiecznik spełnienia, Zastąpi się za nas przed Bogiem. pomocnik dusz oczystowych, Zastąpi się za nas przed Bogiem. prowadnik duszą na szlaku do nieba, Zastąpi się za nas przed Bogiem. aniołownik Kościoła, Zastąpi się za nas przed Bogiem. opiekun Chrystowych namiestników, Zastąpi się za nas przed Bogiem. obrońca stolicy chrześcijaństwa, Zastąpi się za nas przed Bogiem. opora katolickich misjonierów, Zastąpi
усім. Заступися за нас перед Богом. Врятувальник з неволі. Заступися за нас перед Богом. Славний чудотворця. Заступися за нас перед Богом. Молимся. Голод небесов и наилепшее воротца душал. Мы чекаем благословленного плен Твоего заступництва за нас усіх тих, кого Ти хочеш одарить ласками. Нехай наші соборні просьби за кожного з нас, за наші сім'ї і парахи, за усі соборності, народи і увесь святий Костел стануть скрыницей Божьего благословения на веки вечные. Спеваем Святый Боже. Святий Боже, святий моцний, святий незмірний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий незмірний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий незмірний, змилуйся над нами. От пожару Твоей заразы, порони нас, Боже, от раптовой беспотявой смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные за Него просим, выслухай нас, Боже. Молитва до святого Архангела Михала опекуна Беларуси. Святый Архангеле Михайле, князю войска Волынских, прийди на допомогу людям, яким погрожає сила тьми. Іни ж були створені на подобенство Божие, откупленные от життя смерти з мертвых повстания Иисуса Христа, Сына Божьего, призначеного на святыню Божию, как пробывал у них Дух Святый. У Тебе, святый Михайле, костел мая своего оборонцу и опекуна, Ты ведешь збавленный до небесного счастья. Проси Бога обсупокоить, как не дозволил трувать людей у неволи и шкодить костелу. Нехай бездоганная панна, опранутая от солнца королева Орел, простеве струшчить голову антихристу и оборонит своих земных детей от его ворожего впливу. Святый Архангеле Михайле, оборонца хвалы наивысшейшего, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змагании, собрать спокусы и пасток злого духа, будь нам обороной. Князю войска небесного, мocою Божой скинь убегла сатану и інших злых духов, якія на згубу душ снують по свете. Посприяй, как мы праз всю вечность были верными Твоему заклику, кто ж коли не Бог. Что нам розум не тлумачить, свято веры пригасе. Богу вечно мудройте, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Отцу вечного життя. Духу, что от них походит, Отцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам славить Своей муки и просит Тебя, да положи нам так ушановать святые таинницы Твоего тела и кры,
aby za все odczuwali землю Twojego odkupienia, jakie żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Хоче за мною